Я ніколи не була святою, і у церкві часто не була. Та тепер тебе благаю, Боже, збережи життя нашим дітям. Дай їм силу і направ їх, Боже, поможи встояти до кінця і наблизь жадану перемогу. Поверни нам мирне є життя. Боже, в Україну, в кожного її захисника. І сказать хочу, люблю вас, хлопці, і вродливих бойових дівчат.